Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 20 хвилин тому в Будапешті пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна Орбана. Загинув охоронець та водіїв Орбана вивезли альтернативним маршрутом. Орбан страшенно переляканий. Правоохоронці готують план перехоплення диверсійної на їхню думку групи. Більше подробиць згодом. Чекаємо на офіційне підтвердження. Наразі інформацію приховують та не визнають. Ще вчора проросійський прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, щоб країни заходу уклали угоду із президентом РФ Володимиром Путіним, яка не буде включати повернення Криму та Членство України в НАТО таку скандальну заяву Орбан озвучив під час інтерв'ю колишньому ведучому Fox News Такеру Карлосону, який відомий своєю проросійською позицією. Ми повинні укласти угоду з росіянами про нову безпекову архітектуру, щоб забезпечити безпекою суверенітет України, але не членство в НАТО, сказав Орбан, пояснивши, що на його думку Україна однаково не виграє війну. Щодо повернення Криму до складу України, то він сказав, що півострів окупований Росією 2014 року мало ймовірно звільнити. Окрім того, Орбан згадав колишнього президента президента США Дональда Трампа, який на переконання угорського прем'єра, зміг би повернути мир в Україну. Сам Морбан неодноразово висловлював наміри захопити Закарпаття. До повномасштабного вторгнення угорська армія стояла на кордоні і була готова виконати наказ. Хоча зараз офіційно угорська влада все спростовує. Проте на офіційному рівні вони заявляють: уряд Угорщини має намір захистити етнічних угорців, які проживають на території українського Закарпаття у разі, якщо збройна агресія РФ сягне цього регіону. Про це в інтерв'ю виданню індекс заявив міністр. Стер закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, зазначивши, що будь-яка країна, поруч із якою йде війна, має бути готова захистити себе. У нашій країні також були підготовлені сценарії надзвичайного стану виведення угорських військових з охорони кордону. Частково пов'язане з цим, сказав посадовець. Він додав, що Угорщини має розбіжностей із президентом Володимиром Зеленським, зазначивши однак, що у сторін наявні різні інтереси. Він українець. А ми представляємо інтереси Угорщини. А в чому український інтерес залучити до цього конфлікту як найбільше країн? Хоча б шляхом постачання зброї, з іншого боку, в наших інтересах залишатися осторонь цього конфлікту і звести до мінімуму можливість сповзання у військову ситуацію. Немає сумніву, що угорсько-українські відносини ще до початку війни характеризувалися напруженими стосунками. Однак, відколи почалася війна, ми виключили справи, що викликають напруженість, сказав Сіярто. Також міністр зазначив, що Угорщина готова і надалі приймати українських біженців. Угорці ЗСУ попереджає той, хто прийде на нашу територію зі зброєю, без нашого дозволу окуп. Пант, запитайте в росіян, що роблять з такими в Україні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.